Олег Ляшко, Радикальна партія. Мільйони українців сьогодні отримують отакі рахунки сплати за комуналку, за газ. І в цих рахунках приписка, що з 2015 по 2018 рік у вас сформувалася заборгованість 92 куби. Це рахунок із міста Прилуки Чернігівської області. Інші люди мені повідомляють про те, що прислали заборгованість 200 кубів газу. Хтось 150 кубів начебто винен. Це при тому, що в людей стоять лічильники. Тобто люди, уявляєте реакцію сім'ї, яка потратила гроші на лічильники, яка економить кожну копійку, кожен кубометр газу, уночі сплять під трьома одіялами, відключають опалення для того, щоб зекономити, менше сплатить, і після цього отримують рахунки, що у них сформувалася заборгованість, яку вони мають заплатити. Оці рахунки – це вирок усім розмовам влади про те, що вони подолали корупцію у нафтогазовій сфері. Тому що сьогодні фактично це підтвердження, що корупція продовжує бути, що незважаючи на те, що стоять лічильники, людям все одно нараховують рахунки від фонаря, виставляють заборгованості, якої немає, і потім будуть відключати опалення через те, що у людей начебто ця заборгованість. Саме тому ми вимагаємо від уряду негайно прийти сюди до парламенту і прозвітувати, коли припиниться пограбунок людей. Коли люди перестануть отримувати оці листи щастя про заборгованість, якої в них немає. Коли з людей влада перестане здирати три шкури за газ, який того не коштує. Тому ми наполягаємо на тому, що парламент невідкладно розглянув зареєстрований нами проект постанови про скасування рішення уряду про підвищення цін на газ. Ми вимагаємо мораторію на підвищення тарифів на комуналку. Ми вимагаємо від «Нафтогазу», від «Обленерго» припинити лякати людей і відправляти отакі вбивчі рахунки, які фактично людей доводять до інфаркту. Уряд зобов'язаний негайно звільнити наглядову раду «Нафтогазу», більшість в якій іноземці, яким до лампочки інтереси України. Треба звільнити голову «Нафтогазу» Коболєва, повернути всі космічні зарплати і премії, які вони виплатили собі, залізши у кишеню до кожного українця. І дати український газ по українській ціні на потреби житлово-комунального господарства. Це дозволить двічі знизити вартість газу, а значить вартість тарифів, щоб людей просто не обкрадали, не добивали цими несправедливими, неймовірними цінами на газ і на комуналку. 60% доходу сім'ї, кожна українська сім'я повинна платити за комуналку, при тому, що отримують мізерні зарплати і пенсії. У тій же Німеччині 13% сім'я платить за комуналку. Тому вихід один – радикальне підвищення зарплат, перерахунок пенсій, справедлива ціна на газ. Це дасть можливість припинити грабувати людей, як це робить нинішня влада. Геть руки! 30, дякую. 30 секунд, будь ласка. І ще про що хотів сказати надзвичайно важливе. Кінець року закінчується мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення. Ми були авторами цього мораторію. Ми вимагаємо від парламенту невідкладно розглянути законопроект і продовжити дію мораторію на заборону продажу земель. Крім того, Конституційний суд підтримав наші зміни до Конституції про те, щоб основою аграрного устрою України були фермери. Ми вимагаємо розглянути невідкладно ці зміни і закріпити назавжди землю за українцями і заборонити продаж земель іноземцям.